Вже 39-й раз на стадіоні «Авангард» збираються спортсмени не лише з України, а й з-за кордону, аби взяти участь у міжнародних легкоатлетичних юнацьких змаганнях «Кубок Рівного». Для обласного центру це найстаріший турнір і найтрадиційніший. Його не пропустили жодного року. Торік до Рівного приїхало понад 500 учасників. Нині трішки менше, бо усі готуються до шкільної спартакіади у Ялті. Проте це аж ніяк не применшує солідності змагань. Всього більше 30 команд участвують в наших змаганнях. Змагання проходять по двох вікових групах. Старша вікова група 95-96 роки народження і молодша вікова група 97-98 років народження. Кубок Рівного є відкриттям спортивного сезону в області, і традиційно це відкриття не обходиться без колективів з дружньої Білорусі. Цьогоріч до нас приїхало дві команди з Бресту. З любопитством чекаємо, що нас чекає. Тут дуже висока конкуренція, прежде всего, в бігових дисциплінах. От, і я як тренер на виносливість, тому здесь уже рейтинг. Якщо я здесь победитель, значить я буду где-то победитель, призер у себе в стране. Основну ставку білоруси роблять на своїх бігунів, хоча зізнаються, щиро дивуються, як наші спортсмени показують гарні результати при такій матеріальній базі. Ми з обідою за хазяїв дивимося на ось цей стадіон, речі, які можна було б зробити і без грошей, ті ж столи приобрести судейські, ті ж доски на длині поставити. Тут не треба тут ніяких грошей, можна було і безплатно зробити ці речі. А наші спортсмени і справді показують достойні результати. Зокрема, вихованець Рівненської обласної спортшколи Олексій Каширський встановив новий рекорд турніру, пробігши 110 метрів з бар'єрами за 14,5 секунд. Такий результат для самого юнака став несподіванкою, хоча, зізнається, до змагань готувався серйозно. Три тижні їздив на збори в місто Мукачево, там три рази в день тренувалися, ну, важкі були тренування. Ну і так, потім приїхав сюди з тренером, там напрацювали трохи старт, щоб краще було. Ну і так, в принципі, все. Загалом спортсмени з України, Білорусі та Молдови на Рівненському стадіоні змагатимуться протягом 2 днів. Переможці отримують кубки, вимпели, грамоти, медалі та по 50 гривень винагороди. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».